Учні Сумської гімназії для обдарованих дітей вчили рятувати життя. У Всесвітній день надання першої медичної допомоги, який відзначається у другу суботу вересня, інструктори Всеукраїнської ради реанімації влаштували для учнів майстер-клас. Вчили робити штучний масаж серця, правильно вентилювати легені, а також що робити, якщо людина знепритомніла. Як все відбувалось, дивіться далі. Місто Суми, провулок Березовий, 28. Біля входу до гімназії лежить непритомний чоловік приблизно 50 років. Так, 11-класниця Вероніка відпрацьовує алгоритм надання допомоги непритомній людині. Дівчина говорить, до такої ситуації ще не потрапляла. Найскладнішим було зібратися, тому що дуже хвилюєшся. І, на мою думку, я зможу допомогти людині, якщо побачу таке на вулиці. Сьогодні ми навчилися проводити серцево-легеневу реанімацію та користуватися автоматичним зовнішнім дефібрилятором. Важливо діяти чітко, мати відпрацьовані навички масажу серця, каже інструкторка з надання домедичної допомоги Світлана Березовська. Для цього діти вчаться на спеціальному обладнанні – манекені. Він підключений до планшету. Так можна контролювати ефективність дій того, хто надає допомогу. Курсант, який проводить компресії, він уже сам контролює. Він бачить, ага, в мене недостатня глибина, то треба сильніше натискати. Ой, а в мене не повернулося висхідне положення, грудна клітина, тому мені треба вже трошки ручки відпускати. Вони діляться на групи, тому що, щоб відпрацювати, це до кожного підійти, ручки поставити, з кожним поспілкуватися, сказати, що так, не так, проаналізувати це все. Тобто, ну, це така особиста, якби індивідуальна робота, щоб вони один з одним скомунікували, щоб це було більше практично і ефективно. Анастасія Ковтун працює з манекеном уперше. Чоловічка мене чує? Не реагує. Дівчина в зелених штанях, можете підійти на допомогу? Будь ласка, підготуйте телефон. Це якась незвичайна, тому що ти не знаєш, як правильно до нього підійти. І це взагалі якісь емоції, яких ще я не переживала. Кожен може врятувати життя людині на вулиці. Точно передати інформацію диспетчеру та якісно і швидко відреагувати і перевірити, чи в свідомості людини, чи є дихання. Поліна Шепаренко вчиться вентилювати легені мішком амбу. Це ручний апарат, що застосовується до пацієнтів з порушенням дихання. О, припинити, пройшов зараз. Найскладніше зібратися зі своїми думками, бути впевненими також дуже важливо, взяти всю відповідальність за постраждалого на себе. Ідеально, ми ще б їх навчили правильно вентилювати методом рот до рота за допомогою бар'єрних клапан масок. А оскільки є умови ковід, то ми даний метод замінили мішком амбу. Бачите, що зараз в принципі відбувається, тобто на мішок амбу. Якби замість того, щоб чітко запам'ятати алгоритм, вони просто будуть вентилювати мішком амбу. Це ми їх навчимо. І додатково до того всього ми ще навчимо допомогу при обструкції дихальних шляхів стороннім тілом. Відпрацьовували рятувальні навички 12 учнів гімназії у двох аудиторіях. Бажаючих пройти практику надання допомоги було більше, каже заступниця директора з виховної роботи. Тільки 12 учнів, на жаль, могли взяти участь. І тому ми вирішили, що це будуть учні хіміко-біологічного профілю. На жаль, практично відпрацювати дані заходи, дані навички нам важко і в деякій мірі неможливі, тому що ми не маємо такого дороговартісного обладнання. У Сумах майстер-клас відбувся на двох локаціях – тут та у Центрі екстреної медичної допомоги. Участь у ньому взяли 24 людини.